У Маріуполі зіштовхнулись два легковики – ВАЗ та Тойота. За попередніми даними, саме кермувальник японської іномарки порушив правила і не поступився дорогою. В результаті удару обидві машини відкинуло на узбіччя, а дорога повністю усипана уламками автомобілів. Та найстрашніше те, що під час аварії постраждала людина – пасажирка ВАЗа. Водії начебто лишились неушкоджені, один з них навіть зміг втекти з місця ДТП. Дитячі розбірки на околиці Маріуполя. Налякані люди, паніка. Вулиця Флотська. Бачимо тут одразу екіпаж патрульної поліції, який на пару з очевидцями автопригоди оточили розтрощені автівки. Це ВАЗ та Тойота. Керманич ВАЗа і досі не в змозі приборкати емоції. Насамперед звертаємося до водія машини, аби хоч якось прояснити ситуацію. Головне, потихоньку, ну як положено. Отсюда він вилітає, бенз. Я то успіваю тормозити. Виявляється, то так водій Тойота Камрі виїхав із автопарку. За попередніми даними, керманич просто-напросто не уступив дорогу ВАЗу і врізався в автівку. Удар був аж надто потужним, обидві машини відлетіли на узбіччя. Далі гірше. Водій Тойота втік з місця аварії. Пересівши в таксі, накивав п'ятами. Без постраждалих у цій автопригоді не обійшлось. Пасажирку ВАЗа забрали до лікарні. Водитель приїхала якась дівчина, ну теж сосуд. Дівчина явно не в трезвому стані. Насправді ж інша дівчина вже була у автівці. Ймовірно, охмеліла пасажирка Тойота. Сама заплуталась у сказаному. Спочатку говорила, що в машині окрім неї нікого не було, а за кермом сиділа вона. Чому тут свідіти? Машина їхала сама, чи що? Я водій. Ви не водійте. Що вам сказати? Ви туди приїхали. Ви думаєте, що це ігрушки? Ні, я вас спрашиваю, хто вам це сказав, що ви не так уверенно це говорите? Ми можемо з вами поспорити. Тобто ви не після дитини приїхали, ви були, так? Ну, я говорю, я бачила. Так же, як і мужчина бачив. Пройшло всього лише кілька хвилин, і показання різко змінились. Жінка передумала. Цього разу казала, що сиділа на пасажирському сидінні, а машина, мовляв, їхала сама по собі. Ти були за рулем? Ну, ти не була. Машина виїхала сама, це ваше слово. Поліцейським ще доведеться попрацювати, аби встановити всі деталі аварії. Втім, номерні знаки на Тойоті лишилися. Вона української реєстрації. Тож, принаймні, власника машини знайти буде нескладно.